Я прибув сюди в Берлін лише пару годин тому. У нас був дуже сильний ракетний обстріл в суботу, коли я був у Києві. В неділю, коли ми разом з усіма українцями святкували Великдень, ми провели всю ніч у церкві, а вранці привітали українців. Я беру машину, і через 1650 кілометрів я тут. Уявіть, 1650 кілометрів – це дуже мала відстань. Лише 1500 кілометрів відділяють вас від ракетних ударів, порушення енергетичної інфраструктури, щодня гинуть люди, відбувається відключення світла. І у нас дуже важлива місія. І ми розуміємо, що ця місія – захищати. Захищати Європу від божевільного маніяка Путіна. І мій головний меседж полягає в тому, що ми повинні бути абсолютно впевнені, що якщо Путін візьме Україну, він ніколи не зупиниться. Він як маніяк, який повертається на місце злочину, або як вампір, який вже спробував кров. Ніхто не зможе його зупинити, крім нас. Україна, воїни якої воюють, і весь цивілізований світ, і керівництво Німеччини допомагають нам виконувати нашу спільну роботу. І це дуже важливо, що багато людей у ХДС і багато людей у Німеччині розуміли, що це не допомога Україні. Це інвестиції у власну безпеку, у європейську безпеку. Ця ситуація, я думаю, мене вразила. Демонстрація лідерства Німеччини, рішення дуже доброго друга України Урсули фон дер Ляєн як лідера та президента Європейської комісії та пакет у 50 мільярдів для підтримки України – це надзвичайно важливе повідомлення. Бо було два повідомлення. Одне – перманентне зволікання деяких республіканців із постачанням 60 мільярдів на українську безпеку. І абсолютно протилежна позиція Єврокомісії та президентки Урсули фон дер Ляєн. І я справді пишаюся тим, що ці речі демонструють не лише солідарність. Ці речі демонструють велику віру в нашу перемогу. Тому що весь час, коли ви можете собі уявити, що повномасштабна агресія триває вже 26 місяців або більше 800 днів. При цьому нам ніхто не давав більше 3-4 днів, поки Путін захопить Київ, і не більше 3 тижнів, поки Путін захопить всю Україну. І зараз я справді захоплююся тим, що кожен день із цих 800 днів Німеччина була разом з нами. Європейський Союз був разом з нами. І весь вільний та демократичний світ разом з нами. І ми повинні це розуміти. Кожен день із 800 днів був сповнений героїзму, сповнений трагедій і смертей. Протягом цих багатьох-багатьох тижнів, кожного тижня я зі своєю командою, і ось представниця Ірина Геращенко, вона є співголовою нашої депутатської фракції в українському парламенті. Це друга найбільша фракція в парламенті, фракція Європейської солідарності. Член Європейської народної партії, і в цій ситуації це надзвичайно важливо. Це демонстрація того, що Україна продовжує боротися такою ціною, бо ми знаємо, що немає альтернативи для порятунку української державності, для порятунку української нації
та для порятунку українського народу. Коротка інформація нашої політичної партії. Зараз 2500 членів нашої політичної партії є військовими. І зараз ми маємо 77 наших колег, які загинули на війні з Російською Федерацією. А президент Порошенко має можливість бути на передовій. Ми розуміємо ситуацію на передовій, як наші солдати. Зокрема, дуже-дуже важлива їхня мотивація, ротація, хороша підготовка. І тому їм дуже важливо тренуватися і розуміти, що з часом буде демобілізація. Це дуже-дуже важливо. Однозначно, наша партія є найбільш представленою в Збройних силах України. Чим ми пишаємо? І, на жаль, кількість загиблих бійців серед наших партійців є найбільшою. Костянтин, мій головний зовнішньополітичний радник, він з Покровська. Його брат на передовій. Старший брат. На найгарячішій точці на південному напрямку під постійним російським обстрілом. Наш керівник нашої молодіжної організації з Покровська. Неймовірний громадський активіст Дмитро Лисенко. Ви уявляєте, що це була російсько-орієнтована Донецька область? І ось він під українським прапором воював з 2014 року, незважаючи на дуже юний вік. Вчора його вбили на фронті. І це не просто мій активіст десь там на відстані. Він дуже близька мені людина. І це, на жаль, відбувається щотижня. На жаль, спочатку вбивають найкращих героїв. І, безумовно, це створює дуже складну атмосферу в нашій партійній організації. Тому що ми проєвропейські патріоти. Ми першими відправили наших бійців на передову і не можемо їх захистити. Тому програма Safe Soldier для мене дуже особиста. Коли я говорю про це, я говорю про абсолютно конкретну людину, яка вмирає. Наш народний депутат Олег Барна. Його брат був губернатором Тернопільської області, а він був депутатом Європейської солідарності. Він добровільно пішов на фронт і загинув. І це, на жаль, реальність кожного тижня. Тому для нас це не жарт. Це точно не політика. Це відповідальна поведінка відповідальної політичної сили. Тому ми з цим не жартуємо. Тому що Путін прийшов до нас вбивати, а ми, українці, просто хочемо жити. Путін хоче заселити Україну росіянами. А ми хочемо бути великою європейською нацією та повернутися до європейської родини народів. І ми демонструємо Путіну, що ми сильніші, ніж він очікував. Пункт номер два. У цій ситуації ми, українці, не тільки боремося на полі бою. Ми точно хочемо зберегти демократію. Ми точно хочемо зберегти і демонструвати, що свобода завжди перемагає. І, можливо, мій головний меседж, моя відповідь на питання, яке зараз дуже важливе для всього світу, питання, як перемогти? Що означає перемога? Чого ми очікуємо від наших партнерів?
Перш за все, будь ласка, більше не повідомляйте про те, що ви будете з Україною стільки, скільки потрібно. Це неправильне повідомлення. Це те, чого хоче Путін. Тому що Путін хоче, щоб війна ніколи не закінчувалася. Чому всі будуть виснажені, а Путін виживе? Тому що війна в Україні, на жаль, мобілізує російську націю. Це токсична нація. Це інвазивна нація. І він вважає, що хоче підтримувати їх мобілізацію. Моя відповідь, що означає перемога і як виграти війну? У нас є 7 пунктів. Пункт номер 1, я вже сказав. Ми будемо разом з Україною до нашої перемоги. Крапка. Треба бути оптимістом. Ні в кого не повинно бути сумнівів у нашій перемозі. Я 5 років був президентом країни у воєнному стані. Жодної години я не сумнівався, що це буде перемога. Тому треба бути оптимістом. Ми не повинні дозволити Путіну за його сценарієм зруйнувати наш оптимізм. Мовляв, не все так однозначно. Можливо, нам варто піти на ці переговори. Тому ми маємо бути разом, поки не переможемо. Тому 1% ВВП усього вільного світу має йти в Україну у вигляді зброї, техніки. Тому що у Путіна в десятки разів більше солдатів. І ми маємо бути сильнішими та ефективнішими. Що значить допомога? Це не тільки снаряди. Бо зараз на передовій Росія має в десятки разів більше снарядів, ніж ми в Україні. Росія має повне панування в нашому повітрі, посилаючи на цивільне населення 1500-кілограмові керовані авіабомби, які нищать усе. Їх відправляють на мирних жителів. І тому нам потрібна ППО. Тому нам потрібна правильна відповідь – Таурус з Німеччини. Це зв'язок із другим кроком нашої перемоги. Це мобілізація, не лише мобілізація українських солдатів, а мобілізація європейської військової промисловості. Росія мобілізувала свою в першій половині року війни. У нас ще є сумніви, наскільки ми будемо ефективними, наскільки сильними. Будь ласка. Ми можемо виграти битву, коли наша потужна промисловість і потужна економіка будуть сильніші за Росію. У нас є така можливість. І, будь ласка, не чекайте. Кожен день затримки – це життя українських воїнів. Пункт номер 3. Це один з найсильніших уболівальників України Міхаель Галер. Дякую вам за величезну роботу, тому що він не лише член Європейського парламенту, але й доповідач по Україні. І він є сильним борцем за наше майбутнє, за наш захист і нашу демократію. Дякую. Пункт номер 3. Пекельні санкції. Уявляєте, хто зараз найбільший покупець російського СПГ, скрапленого природного газу? Європейський Союз. Де його купують? З Ямалу. Скільки євро вони платять кожного року? 40 мільярдів. 40 мільярдів. Чи можемо ми замінити його на американський, на норвезький? Так, але все одно купується це. Нашими надзвичайно ефективними діями буде, якщо ми зупинимо будь-яке тіньове логістичне шахрайство, яке може прикрити Росію, її здатність фінансувати війну. І у нас є абсолютно чудова пропозиція та діалог. Ми дуже захоплюємося тим, що Єврокомісія прийняла вже 14-й пакет санкцій. Але ми повинні продовжити цю роботу. Росія повинна мати можливість купувати їжу для свого народу, купувати ліки для свого народу, але не мати можливості фінансувати війну. Пункт 4 – це фінансова допомога. Можливо, я скажу дуже непопулярну річ.
бо фінансова допомога життєво важлива для нас. Та спочатку нам потрібно фінансувати Збройні Сили, безпеку, ракети. Тримаємо кулаки, Таурус, тримаємо кулаки. До речі, я не критикую Німеччину, тому що Німеччина демонструє лідерство. Тому що з 4 патріотів, що отримала Україна, 3 надала Німеччина. І 1 – Сполучені Штати. Я вважаю, що це дуже хороший приклад для Сполучених Штатів. Але фінансова допомога також важлива не лише державними коштами. Вона є надзвичайно важливою для приватних грошей. Ми можемо забезпечити для них страхування, ми можемо забезпечити надзвичайне покращення бізнес-клімату, верховенство права. І це наша робота зараз, це наше домашнє завдання. Але я сподіваюся, що фінансова допомога та донорська конференція для відновлення, які відбудуться в Берліні наступного місяця, донесуть саме ці повідомлення. Пункт 5. Це вступ до Європейського Союзу. Ми вже робимо чудову роботу, на яку я не сумніваюся, що всі очікували. Україна отримала статус кандидата. Україна робить деякі важливі кроки для відповідності критеріям і має оцінку. У нас є багато домашньої роботи. Але ми маємо шанс у червні почати переговори про вступ. А тепер пункт 6. І пункт номер 6 – це відповідь на питання, з якого я почав свій вступ. Як виграти війну? Як забезпечити стабільну безпекову ситуацію та мир на континенті? І повірте, я знаю, про що говорю. Це запрошення до НАТО. Що проти цього? Деякі лідери ненавидять ідею дратувати Путіна. Це саме те, чого хоче Путін. Деякі лідери вважають, що вони отримують певні привілеї, якщо блокують наше повноцінне членство. Але зараз є дві нації, які відіграють провідну роль. По-перше, це Сполучені Штати, і ми повинні припинити будь-які коливання. По-друге, Німеччина. У мене є хороша ідея, і я обговорював її в Бундестазі. Перед початком Вашингтонського саміту НАТО, якщо можливо, тому що ми вже робимо це повідомлення. Чи може Бундестаг ухвалити двопартійну резолюцію, в якій буде сказано та підтримано запрошення? Це не фраза, яку ми чуємо з 2008 року. Про двері НАТО відкриті для України. Тому що якщо двері відкриті, пустіть нас. Якщо не можна увійти, це означає, що двері закриті. І це лише ігри, які згубні не тільки для України, а й для всієї Європи. Це просто запрошення, нічого більше. Але це був би дуже потужний сигнал Путіну, що ми не дозволяємо шантажувати континент, глобальний світ і Україну. Треба брати приклад із Фінляндії та Швеції. І тепер ми повинні покласти всі можливості зробити це на Сполучені Штати. Зважаючи на цю ситуацію, я був би дуже радий, якби Бундестаг мав змогу проголосувати за резолюцію зі словом «невідкриті двері» з 2008 року, але зі словом «запрошення». І Німеччина підтримала б запрошення, тому що німці підтримують запрошення. Тому що без запрошення України до НАТО війна не закінчиться. Усі ці двосторонні гарантії безпеки не працюють. Бо Путін їх убив. Я знаю, що це означає.
Тому що відразу, коли мене обрали президентом, я скликав термінову консультацію, прописану в Будапештському меморандумі. Уявляєте, я як президент не отримав відповіді. І це були б ті самі результати цих двосторонніх консультацій. Бо Путін убив міжнародне право. Коли це сталося? 20 лютого 2014 року. Коли він напав на Крим, коли один із постійних членів Ради безпеки ООН почав бути агресором, було вбито всю післявоєнну систему безпеки світу. Було вбито міжнародне право. І треба думати, що робити і як діяти ефективно. Немає іншого способу, як членство України в НАТО. Я спеціально зазначив, що йдеться не про територіальну цілісність. Ми можемо зробити це шляхом мирних переговорів. Це про щось інше. Це просто для стратегії безпеки. І це не повинно бути припинення вогню. Це має бути мир на основі 5 статті НАТО. Повертаючись назад, я сказав коротко, що 7 кроків, 7 пунктів нам потрібні для перемоги. І ці 7 кроків, номер один, ми разом не стільки, скільки потрібно, а до нашої перемоги. Пункт номер два – це підтримка зброї. Пункт номер три – це пекельні санкції. Пункт четвертий – це фінансова допомога. Пункт номер п'ять – початок переговорів про наше членство в Європейському Союзі. Пункт номер шість – підтримка Німеччиною і запрошення до членства в НАТО. І найголовніший пункт номер сім – це демократія. Демократія означає єдність, політичну єдність всередині країни. Це ключовий фактор нашої перемоги. Пункт номер два – це боротьба з корупцією. Ми не будемо відрізнятися від Росії, якщо у нас корупція всередині країни. І Європейський Союз має унікальний інструмент через унікальну програму 50 мільярдів, яку ви вже зробили. І ця програма має умови. Ця умовність не проти України. Це мотивація, як реформувати Україну. Я пишаюся тим, що під час мого президентства протягом 5 років було проведено більше реформ, ніж будь-коли раніше чи будь-коли пізніше. І наступне. Бізнес-клімат, який буде сприятливим для будь-яких приватних інвестицій, тому що платники податків усього світу не можуть фінансувати Україну весь час. Це має становити не більше 20% від загального грошового потоку. 80% мають бути або приватні гроші, або конфісковані російські активи. У цій ситуації я хочу сказати, хто буде найкращим учасником переговорів, коли ми матимемо всі ці 7 пунктів. Я знаю, як колишній міністр закордонних справ, як колишній секретар Ради національної безпеки і оборони, як колишній президент, ми маємо одного з найкращих дипломатів у світі, який забезпечує ефективні переговори з Путіним ще з 22-го року. Назва цього учасника переговорів – Збройні сили України. Ми знаходимо достатньо аргументів, щоб викинути його від Києва, Харкова, Сум, з Херсона. А для цього нам потрібно просто дати інструмент, щоб цей дипломат був ефективним. І знайти мотивацію для Путіна прийняти це, включно з прийняттям нашого майбутнього членства в НАТО. Тож велике спасибі всім друзям України. Дякую, що я відчуваю, і всі українці відчувають, ваше сильне і важливе плече. Дякую. Дякуємо фонду Конрада Аденауера за цю унікальну можливість. Дякуємо ХДС за те, що ви весь час разом з нами. Так само, як ЄНП, тому що без цього нічого не буде. І слава Україні! Дякую.